Нещодавно президент Національного університету Києво-Могилянської академії Сергій Квіт власним рішенням закрив виставку «Українське тіло» на території академії. На його думку, представлені роботи могли викликати неоднозначне ставлення серед відвідувачів. Художникам так і не вдалося донести ідею самої виставки, але це спричинило хвилю обговорень, питань цензури та суспільної моралі. За статистикою, Україна з-поміж європейських країн є лідером з дитячого алкоголізму та порнографії. Активно розвивається ксенофобія, антисемітизм, насильство. Усі ці негативні насторожуючі прояви свідчать про втрату суспільством моральних цінностей, б'ють на сполох фахівці. Сім'я втратила здатність до духовного відтворення. Це все непокоїть. І те, що повинна якимось чином регламентуватися державою і захищати своїх громадян, я думаю, що тут всі погоджуєтеся. Безперечно. І в масових комунікаціях абсолютно однозначно порно оцінюється як негатив. Я глибоко убежден в трьох вещах. Перше состоїть в тому, що мораль і цензура – це різнопорядкові речі. Я считаю, что категорично запрещать, наверное, нельзя. Возможно, небольшие ограничения, если действительно искусство или фотографии, или картины немного откровенны. Может быть, некоторые ограничения с возрастной категории посетителей выставок. Это бы я допустила. В контексте вашего питания, чи треба робити відбір? Безумовно, да. Безумовно. Для того, щоб, по-перше, як кажуть, по-перше, зберегти, захистити мораль пересічного громадянина. По-друге, самому художнику його захистить від, як кажуть, пошлого мистецтва. Ну, звісно, я вам скажу, як чоловік, який зв'язаний з іскусством, що запрещати його повністю ніяк не можна. Може бути, можна обмежувати доступ до нього. Возможно, потому что есть совсем разные вещи, которые хотят показывать люди, в том числе не всегда можно говорить об адекватности человека, который показывает это. Я думаю, що право на існування таке мистецтво з викликом, як ви кажете, в принципі має. Лише варто надзвичайно ретельно думати щодо демонстрації такого мистецтва. Тому що буває так, що глядач не готовий. Не готовий за віком, не готовий за світосприйняття. Я повністю согласен, тому що, опять же, таки в странах, де дуже сильні якісь такі от традиціоналістські порядки, скажем, тот же исламский мир, у них это все запрещается под запретом, и, в общем-то, само общество там довольно, скажем так, оно в моральном отношении более здорово. Там намного меньше таких явлений, как, скажем, та же наркомания, проституция и так далее. То есть люди морально и физически намного более здоровее. Именно из-за того, что это все еще организовывается и сверху. Конечно, негативно. Ну, вообще просто, прежде чем что-то закрывать, мне кажется, это должно приниматься решение не Наши так, что, вообще любят все закрыть. Что вот закрыть. Это должны быть какие-то обсуждения, причем, ну, и общественные в том числе, то есть там, где люди свою позицию скажут, а не так, что кто-то там где-то решил, из власти или не из власти, что вот, ну, то есть это однозначно должно идти изнутри, а не сверху, как бы. Это... Все должно быть доступно для людей, скажем так. А я уже, например, со своей стороны решу, пойду или не пойду, или когда ребенок подрастет, захочет пойти, я его отведу. Не думаю, каждому своє.